Я позвонила Артему, кажу, і я хочу з тобою поїхати. Держи. Ці жувачки понажовуються, потім пломби повилітають. А одна пломба, знаєш, зараз не дешево стоїть. Нічого. Звісно, нічого. Там. Пломби став, мости міняй тобі. Ну що, поїхали? А ти пінопласт заказав чи ні? Угу. Просто дивився поки. Правильно, що заказати. Хочу вам розказати ще, дівчатка, за захід, який буде 19 квітня у Києві. Там будуть розповідати і про бізнес, і про здорове тіло. Ну, абсолютно про все. Буде класний показ ляльки-мотанки. Неймовірно цікаво, пізнавально, але найголовніше, що цей захід буде благодійний. Усі кошти із квитків підуть на 12-ту бригаду Азов, і також буде проведений аукціон, і кошти з нього також підуть на підтримку даної бригади. Тому, хто хоче, залишаю посилання, зустрінемося там. Слухайте, їдемо, диви, а ми й не знали, що тут скільки тут. Так це, мабуть, якийсь садовий етат, центр. Ну, да. Теплиці стоять. Так, да, точно садовий центр. Це ми так поїхали за забором, а там магнолія. Це така ця магнолія красива, блін. Артем, куди нам магнолію посадити? Горшок в хаті. Який горшок? Ти горшок, блін. Горшок. Я ось мені там прийшли вже саджанці. Будемо, до речі, сажати вже в кашпо на конець. Або, блін, я вже місяць з нього саджаю. Ну, ми зараз ж поїдемо, подивимося, тому що Артем каже, що там, де ми раніше замовляли оцей забор, ми ж давно ставили, що там вже все, прикрили, коротше, вони не роблять. То поїдемо в друге місце, а це треба трохи виїхати за місто. Диви. Отакий нам треба. Може, оцю штучку і візьмемо? Це нам таки треба. Та яка стоїть. А тут, диви, і палети є, Артем. Та тут усе. Так тут що, свалка якась чи що це? Не знаю, щось похоже. Щось туди-сюди звозять усе. Чи може тут і мебель можна вибрати, гляди. Диви, воно яке все. А що ж будемо робити? Ставить металевий забор. Та що там ото стоїть бетонет і кусок металевого? Ну, а що робити? Слухайте, де купити в Черкасах бетонний забор, так? Да? Що нам треба? Да, один прольот. Один прольот бетонного півтора, забору. Півтора. Півтора. Дівчата. Я знаю, в мене там такі дівчатка сидять по тобі к екрану. Зараз, Артем, вони тобі розкажуть, де і що. Оце ти льот раїш. Зараз там дівчата, хто де брав? Ну скажіть, ми реально ми вже на четверту точку заїжджаємо і кажуть, що вони не роблять ці бетонні забори. Позакривали вікна, дивіться, там така курява прям. Там, мабуть, дорога закінчується. Все. Знаєш, хорошого потрошки. Артем тільки розказував, що як добре, що положили тут дорогу. Да, оп. Тут уже хоп, все. А то тобі курява, бо машини їдуть. Це вже остання точка точно. О, диви, які ці красиві. Яка краса, слухайте. Я такого в магазинах не бачила. Ну такі оці. Так, ось такі по 800. Тоже 800. Клас. Ой, тетя з гарячими пиріжками. Пиріжки, оце. Артем, пиріжка будеш? Гарячі пиріжки. 4 штучки осталось. 4 штучки, Тьом. Я, коротше, не стрималася і взяли ми отаку штучку. Важкенне, Артем каже, що взагалі посадимо щось туди, буде краса. Знайшли, коротше, що там є все-таки ці забори.
там. Бачите, за цим. Короче, я не знаю, чи воно видно. Та ніфіга воно не видно. Але є. Нікого немає. А номер телефона, то хоч подзвоню. А, зай, усе вони лежать. Нічого. Не такі? Ні, ну хочу, це єдина реальна точка, де нам оце підказали, що тут вони є. Вони не хочуть, знаєте, там бетонне, то щоб воно все було. Баді. Так. Призвонить попитати, по чому чи є. Що? Ну, по чому, це ж вони приїжджають, встановлюють його. Ну так, да. Ну це дома, що він зумів, чесно. Диви, отаким засипати, так? Да? Що? І оцей красивий дуже камінь. Цей? Угу. Мажеться? 2 гривень штучка. Де написано? А оцей скільки? Цей, мабуть, на кілограм. 3,450. Хочу посадити і отакими камінцями засипати. Батарейки поштучно. Каже, на базі батарейка, каже, загнулася. Та ні, ну слухай. Так може він отут десь був? Та ні, він там. Все, Артем, кіоск з батарейками закрився. Все, чому? Де ти тепер будеш поштучні батарейки? Це ж ми на базу заїхали. Тут у нас ще база така. Ти теж продаєш, що хочеш. Артем в свій час теж тут торгував, знає усі точки. Чебуреки тут є добрі? Є. Є? Спробуй, да. Бам. А ти ж не любиш. Ні, я чебуреки, вони мені смердять. Ну ти на кожній базі, на кожному базарі чебуреки їси. Так, ну все, батарейок немає, їдемо додому? Та їдемо додому. Розструйся.